холодно, солдатам на передовій холодно. З таким гаслом дівчата із благодійного фонду «Волонтери Поділля» вийшли на вулиці Хмельницького. Їхня мета – зібрати кошти для українських захисників. Зокрема, теплими речами їх забезпечити. Також ми своїм зовнішнім виглядом хочемо привернути увагу хмельничан до сьогодні дуже актуальної цієї проблеми. Волонтерка Анастасія Ярова каже, холоду не відчуває. Мені не холодно, холодно хлопчики зараз на сході. Ну так, трішечка, але то незначний холод. Копійка до копійки, але все одно буде гривня. Саме наша акція, ну, збере, звичайно, незначну кількість, але все одно кошти будь-які допоможуть нашим хлопцям. За ці кошти можна передбати чи на коліники, чи теплий бушлат, чи термобілизну, чи на теплі шкарпетки, які можуть придбати. Кошти, які зібрали дівчата, будуть витрачені на теплий одяг для військових, каже волонтерка Анна Гриснюк. Зібрані кошти будуть витрачатись на теплу зимову форму, тому що хлопців зараз літня форма по одному комплекті, де її немає де випрати, немає де висушити. Ми можемо прийти додому, переодягнутися, перезутися, випити гарячого чаю, бо хлопці такого не можуть зробити, особливо коли вони на завдання. Хмельничани, котрі зустрічали дівчат у літньому одязі, власних заощаджень не шкодували, адже розуміють усю серйозність ситуації. Якщо кожен дасть по 5 гривень, якщо навіть кожен дасть по гривні, то це дасть, ну, мізерний результат, але все одно це дасть результат. Хлопцям нашим, щоб їм там не холодно було, от що. Хоч чимось допомогти їм. Для військових, тому що вони захищають нашу країну. За словами Анни Гриснюк, благодійний фонд «Волонтери Поділля» допомагає не лише хмельницьким захисникам батьківщини, а й іншим бійцям АТО. Спочатку наш фонд займався тільки допомогою військовим Хмельниччини, але хлопці там перебувають разом з іншими бригадами, які з інших міст, якби хлопці телефонують не тільки з Хмельниччини. Тому хто, ну, вже є, якби хлопці, які ми маємо це передати, ми вже знаємо, що ми маємо купити, ми вже їм це пообіцяли, тому ми за будь-яку ціну зберемо ці кошти і передамо бійцям. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.